Привіт, друзі! Сьогодні вам похвалимося, що Любчик сам зробив своїми руками. Ось дивіться, є така велика книга карти. Ось покажу вам. І тут є карта кожної, різних планет і кожної країни. Дивіться, Швейцарія там і так далі. Ну, Любчик дивився на цю карту і намалював повністю сам свою. Причому, це була його ідея повністю, і він сам захотів і сам малював те, що йому сподобалося, те, що він асоціював конкретно з цією країною. Ось дивіться, це перша сторінка країни. А Любчик, ти мені будеш пояснювати, що ти тут малював. Що ти тут намалював? Іди сюди, розповідай. Оце? Так, що тут таке? Та, це не помочь. Оце країна. Оце, давай, наступна країна. Де тут? Ні, це не країна вже. Наша країна, як це не країна? Ось прапор України намалював. Україна. Так, а тут що ти намалював? Дерево, бачиш, сонечко. А це хто це такий під деревом? Просто людина. Просто людина. Окей, пішли далі. Це що це таке? Це, бачу, написано Росія. А, до речі, підписи сам Любчик сам все писав. Всі букви, це все сам він пише, вже вміє. Такий прапор типу російський, так? Сонце. А це що тут внизу? Дерево і що ще? Дерево. І просто якась халабутка. І халабутка якась, окей, пішли далі. Так, це у нас що? Білорусь. Білорусь. Ага. Це що, літак чи ракета? Літак. Літак, сонечко. Хмарки. Дерево, хмарки. Ага, пішли далі. Швеція. Ну, бачите, прапор який шведський. Так. Це ж сонечко, хмарки. А це хто такий? Вікінг. Вікінг такий смішний. І деревця. Зараз йдемо далі. Так, це у нас Ісландія. Прям так написав, гарно, молодець. Зрозуміло, прапор. І що тут у нас? А що в Ісландії? Гейзер. Оце вулкан. Вулкан. Це гейзер. Гейзер, а це що? Це хвиля, а це кит. Кит, гаразд. Так, наступна країна у нас іде Фінляндія. Фінляндія. Так, а це що? Санта-Клаус! Санта-Клаус летить. Хо-хо-хо! Гаразд, а це що? А це пам'ятаєш, де ми там були в аквапарку? Ага, сауна. Сауна, так. Фінська сауна. Фінська сауна. А це що? Тюлень. Тюлень. Давай, перегортай наступну. Це дуже-дуже довго. Так, це на що? Великобританія. Великобританія. Ну, гаразд. Зараз повиться. Це наш прапор. О, а що тут в Великобританії, Любчик? Це замок. Королева Великобританії. О, дивіться, це... королева Великобританії. А це її хто? Охоронний замок і всього-всього замку. А тут що? Просто лампочка? Це ні. Просто лампочка горить. А це що? А це? Це просто у Великобританії, пам'ятаєш, там є такий великий дірден. А, Біг Бен. Біг Бен. Точно, Біг Бен. Тобто це Любомир, щоб ви розуміли, сам повністю оці, писав країну, яку він бачив на карті, на оці. І писав те, що він асоціює з цією країною. Тобто це була повністю його ідея. Дивіться, продовжуємо далі. Тут іде Голландія, написав він Любомир. Що зараз ми вже пояснили, що такої країни не існує, тільки і Нідерланди. Ну, але там так написано в карті, ще застаріло, значить, тому так. Що тут у нас в Голландії чи в Нідерландах? Це цукровий буряк тут такий, А, оце цукровий буряк, так? А це що? Це устриця, ще там ракушка і рибка якась, я вже забуду. А, устриця така, і рибка, ага. Так, пішли далі. Так, тут іде Німеччина. Так. Німеччина, так. Німеччині тут у нас сонечко, хмарки і що ще? Корова і вантажний корабель. Ой, корабель. Гаразд. Так, це у нас, дивіться, як гарно написано. Бельгія. Прапор так, їхній теж. Що це до Бельгії в нас? Це гора, Скелерас, гора і що ще? І дерева, і річка, яка тече в само море. Все на море, гаразд. Пішли далі. Так, ось які країни написав. О, тут вже не країна, тут пустеля написано. Пустеля. А це що таке пустелі? Вулкан, гейзер, гора. Так, це гора, мабуть. Це вулкан, так? Це гейзер, а це хто? Динозавр! О, динозавр в пустелі.
Прикольно. Я така просто лісну один зараз. А це Швейцарія. Раз. Що в Швейцарії? Тут людина, а це собай. Віля, людина така велетенська собачка. Собачка, людина, і це якась гора? І це... Ні, це вони хочуть йти в воді, є така печера, то вони хочуть йти. А, печер, що тут назвали? Ух ти. Дивіться, як тільки все намальовано. Антарктида. Антарктида. Що це тут розповідає, що ти малював? Тут кит. Кит, ти показуєш, що ти так не зрозуміло. Кит. Посадка. Посадка. Кальмар. Ну, який кальмар. Що ще? Оце. Це планктон, це все таке планктон. Ага, це. Косатка теж, тільки вона дуже, дуже глибока і тому така маленька. А зверху ці кружечки це що? Це сніг. Сніг, а це? Сонечко. Сонечко, зрозуміло. Антарктида, пішли далі. Це що таке? Це нічого, просто... А, це ти щось писав папа? Ну, просто ці країни закінчуються, а це що? Буде цікавіше. Це клас. А, клас, пальчик. Прикольно. Я нагадую, що нам 5,5 років. І це Любчик сам придумав такий альбом. Сам його повністю створив, так сказати, намалював. І малюнки асоціації до кожної країни. І сам же написав самі, як називаються ці країни. Так, отут у нас Єгипет. Це у нас крокодил, так, Любчик зелений? Так. А це хто? Це сфінкс. Ага, сфінкс. Це сфінкс. А це піраміди, так? Так. А це? Скорпіон. Скорпіон такий ось. Так, що далі? Що тут у нас, Любчик? Пустеля. Тільки де ж інша? Пустеля, ще одна. Це хто такий? Ого. Тигр. Тигр на якійсь горі, так? А це внизу хто? Фламінго. Фламінго, а це? Кактус. Кактус. І тигр грізний. Так, це що у нас? Африка. Тільки букву Е пропустив. Так, а це що у нас в Африці хто? Це ось якась людина, коротше, інших племенів. Це кит також, ще там є. Це хто? Кит? Ось. А, це кит. Це не кит. А це що? Це пустеля? Це кактус? Це не пустеля. Це ж Африка, а то пустеля. Правильно, ну це пісочок, правильно? Це хто? Це тут якась халабутка. Халабутка, а це? Дерб'яна, це пальма. Пальма, а тут що росте, кокоси? Кокоси і банани. І банани. А це якась людина при мені п'є банани. І ще тут біля будинку є скарб. Ось, це скарб? Так. Ага, і ключик і скарб. Прикольно. Це у нас Африка. Ага. Так, далі йдуть у нас джунглі. Ну, так і вони, в принципі, такі, як і є. Тут теж щось дуже схоже. Що це у нас? Саванна. Ну, це пустеля в савана, мабуть, так? На тут є ананас. Ясно. О! Ого, Любомир написав. Бабак Анатолійович. У квітні 2020, понеділок, 24 квітня. Так, це ти малював, 24 квітня. Це на що? Київ, прапор України бачу. А це що? ПВП. Ще тут є десь. Що? Кажи ще раз. Це пилова буря. Ого. А, це ж у нас якраз недавно була пилова буря, точно. Це така... А, це що зелененьке? Це дерево? Це дерево. А це все пилова буря, так? Ого. Це тебе. Прямо так уявив Київ. Так, ого. О, а це що таке? Північ. Північ. Це розповідає, що тут на півночі, тут багато всього намальовано. Тут кит, тюлень. Показуй пальчиком, де кит, де чо? Тюлень, це морж, це морж. Кит, ось такий. А це в нього вода, з нього зціплиться, так? Так. Ага. І що ще внизу є? Це якась халабутка, щоб можна було дожити. Ага. Це, розумію, це що? Бедмідь. Це морж. А це тюлень, так? Оце? Так. Так, що у нас наступне? Австрія. Що тут в Австрії ти намалював? З якогось такого ящерку-дракона. Оце? Ящерку-дракона. Так, далі у нас іде Польща. Польща.
Польщі у нас цікаво, що ти намалював. Це хто? Це що? Бик. Бик? Бик. А це що? Кліщ. Кліщик? Велика трава. А, великі траві кліщик. Ага, зрозуміло. Це у нас що таке? Чехія, тільки на поки написано, так? Почав з кінця. Ага, Чехія. Браво, Чехія. А ох, це якийсь хтось щось співає, так? Це пташка. Оце ти на такі ключі намалював? Ноти, ноти? Це такі ноти, так. Пташка співає, а це що? Так. Це просто якась людина. А це? Їсть ананаси, пам'ятаєш, бо біля у нас такі консерви з ананасом. Ага, ананаси, точно. Консервовані ананаси. Так, консервовані ананаси. Зрозуміло. Пішли далі. Тут багато країн? Так. Ні. Так. Так, це у нас що? Франція. Франція. Так, а це у нас що? Кафе якесь написано? Ого, ти що тут розповідаєш, що тут відбувається? Це... Ну тут смажать, як називається? Жаб, жабок? Та ні. Що, куряча стегенця, що? Ось ці, пам'ятаєш, такі, отакі, як називається це, пам'ятаєш, десь кафе називається? Круасани! Круасани смажать, ага. Що тут ще оце? Це кухар, бачиш, оце. Кухар? А це кафешка тут, так? Так, кільчики, бачу, столики. А це тут нам, а це... Це другий повар? Так, це... Ні, це третій повар. Це перший, це другий, це третій. Зрозуміло. А це що? Це тут намальовано, що це смажаться такі... А, що смажаться? Смажаться такі ці... Круасани. Так, тут поки що нічого немає, а це що? О, є ще щось. Це? Що тут написано? Ісландія чи Японія? Ісландія. Ісландія. Без прапора вже. Так, а це що? Ісландії. Ісландії. Це кит, а це верблюд. Ісландії верблюд? Так. Ого, а це що? Пальма якась? Пальма. Тут банан якось. Зрозуміло. Пішли далі. А оце рак у мушлі. Ага, рак у мушлі. Ага. Так, це у нас що, Японія чи Японія. Японія. Що в нас в Японії намальовано? Леонардо да Вінчі. Леонардо да Вінчі? Оце, так. Це він? Так. Це що? Це просто якась рибка, я вже не знаю. Фугу? Ну, схоже на фугу. Угу. Ця рибка була. А це що за таке синє? Синє. Також гейзер. Гейзер, ага. А тут вулкан чи не є? Вулкан? Де вулкан? Ось. Ось. А, це вулкан? Цей Везувий. Везувий? Гаразд. Пішли далі. Пішли далі. О! Хорватія. Що у нас в Хорватії? Якісь люди якісь? Так, це люди граються камінчиком. Це колись давно-давно це кидали камінчика і так граються жабки і на суші. А, жабки запускали, ясно. На суші. На суші. Давай. Це в нас Румунія. Румунія. Румунія, хто це такий? Це олень. Олень це? Так. Що він робить? Просто біжить? Це вісілий. А це змія чи що? Це... Ні. Просто? Просто це коріння дерева. Коріння дерева, зрозуміло. А, це теж дерево з корінням, бачу є. Це вже де в нас? Греція, так? Греція у нас... Що це таке? Дерево, коріння, а це? Змія! Змія? Ого! Що тут у нас? Монголія. Ого, щось таке страшне намалював в Монголії. Що це таке? Це халабудка. Ага. Страшна? Ага. Це що тут намалював? Це у нас Китай. Китай. А що в Китаї намалював? Це цукор, а це дельфіни, бачите? Дельфіни багато? Не літають. Бачите, спасибо. Ага. І потім читаю знову, а потім знову.
Багато дельфінів. Угу. Вони... А що цукор? Цукор роблять в Китаї що? Ну, вони... Ну... Чи люди кидають їм цукор, а вони їх ловлять? Чи що? Ну, точніше, в Китаї роблять цукор і потім скидають черкаси. Черкаси. Ясно. Давай далі. Це що у нас? Непал. Непал. Що у нас в Непалі такий великий, тут намальований? Єті! Легенда Єті. Ну, це Єті, десь на горі. Легенда. Легенда Єті. Це на гора. Це на гора. А тут сліди, бачиш такі? А, це його сліди. Ні. Єті. Єті в Непалі у нас. Пішли далі. Що це таке? Що це написано? Це я... Це ще що за цього? Індія? Індія. А це навпаки ти намалював. Інший бік Індія. А це хто? Це якась людина п'є. Пам'ятаєш, мені мама мені подарувала, дала якусь таку штучку, яку я пив. Мумію? Ні, таку кокосу. А, з кокосовими вершками, вершки? Так, це п'є людина кокосові вершки. Кокосові вершки. Ага. А це синій, це що, кіт? Кіт, синій кіт. Угу, синій кіт, гаразд. Таїланд. В Таїланді хто? Такий якийсь, бабуля мені читала про якусь там... якусь таку звірятку, ну, дуже... схоже на кажана, тільки воно дуже схоже на і ще воно дуже схоже на пантеру. Угу. Вже коала? Та ні, коала, воно таке схоже на якусь там пантеру. Ну давай далі. Що ти тут написав? Знову Японія. А це що, фугу? Фугу! Це хвильки якісь, так? І фугу. Ні, оси! А це що, Марокко? Марокко. А що в Марокко? Це тут восьминіг і кашалот. Де восьминіг, де кашалот? А це восьминіг, а це кашалот. Ага. А це чорнило. Чорнило. Пішли, це тільки тебе цих країн. Знову Єгипет. Це хто? Ну, це саме, а що? А, Сфінкс. Сфінкс, розуміло. Це що таке? Гана? Країна Гана така африканська є. Кукурудза, так? Це кукурудза. Кукурудза в Гані. Ну і що тут ще є? Тайванія. Це, мабуть, Тайвань, так? Це тут знову кит якийсь, так? Ні, це вже китова акула. А це рибомісяць. Рибомісяць. Вона нахижа. Нахижа. Ой, я дуже... Так, ще в нас є... Намібія. Це Любчик пішов вже в Африку. Що це тут таке намальовано? Це кашалот теж, тільки він без нічого, тільки кашалот. Просто кашалот. Ну тут ще є в нас пар, це, мабуть, Південна Африканська Республіка. О, це що таке? Це просто сонечко сідає. Жук сонечко? А це? Сонечко. А, сонечко сідає. А це що? Це водоспад. Водоспад. Піде на Африканській республіці. Остання країна. Остання країна. Мадагаскар. Мадагаскар. Сонечко з хмаркою. А це що? Міст? Міст. Ага. А це що у нас? Канада. Дійшли до Канади. Що тут у нас? Це водоспад такий. Це просто річка, а це вона тече в іншу річку. Зверху річка, а потім вона тече з водопаду на іншу річку. Перетікає в іншу річку. Зрозуміло. А це камінці. Все, кінець. Фу, тобі така крута. Тебе вийшла карта, молодчинка. Так, тільки я ще зараз допишу у клас. Ось тут. Що домалював? Що, покажи, що ти ще тут домалював. Це ось що. Це вже означає, що кінець. Кінець, так? Означає знак кінця. Клас. Написав клас, так? А це якась хатка чи що? Це просто якась хатка і намальований клас. Угу. Це типу палець вгору, правильно клас? Тільки з смайликом. Правильно розумію?
Це не смайлик, це просто намальована така ручка. Ручка така, це така ручка, така клас, це означає. Кому сподобалось відео, ставте лайки. І там ця ручка, це отак. Отак. Вона ось так. Я нагадую, що Любчику 5,5 років, і він це таке створив. Я вирішив для нашого архіву зберегти в пам'яті, що він таке сам створив, придумав, молодець. Па-па.